Оснащений тепловізором, має велику дальність польоту та вантажопідйомність. Усе це про ударне БПЛА українського виробництва «Вампір». Важить ця пташка близько 30 кілограмів і ще 15 може на собі переносити, розповідає пілот дрона 127-ї бригади ТРО на позивний «Джек». В отличие от FPV, цей може донести до цілі не один кумулятивний заряд, а може донести там 2-3. За рахунок цього, ціль може бути захищена. Тобто один заряд там збиває динамічну защиту, і тільки другий там визиває підрив БК. Джек став до лав тероборони в перші місяці повномасштабної війни. Нині на запорізькому напрямку. Торік у жовтні опанував роботу на ударних дронах, зокрема на «Вампірі». FPV відрізняється від цих дронів тим, що працює тільки в день. Нічні ударні дрони, вони відрізняються тим, що вони великі, вони можуть перевозити багато вантажу бойової нагрузки. За рахунок цього їх можна використовувати для знищення ворожих бліндажів, СП, тобто це термобарічними боєприпасами або протитанковими мінами. Крім того, дрон має велику дальність польоту – 10 кілометрів в тил противника, каже Джек. Дуже важлива річ те, що для цих систем програмне забезпечення теж пишеться в Україні, і саме воно дозволяє дрону в деяких речах працювати автоматично, без участі пілота, і витягувати борт з дії РЕБу і запобігати втраті борта. Аби уразити позиції, техніку та бліндажі окупантів, використовують різні боєприпаси. Зокрема, переробляють снаряди від РПГ-7 та протитанкові авіаційні бомби, розповідає Джек. ТМ-62 – це кусок взривчатки в сталевому корпусі. Дуже потужна річ, тобто коли ми її там відносимо там на 8-10 кілометрів і скидуємо там на ворожі бліндажі, то перекриття не витримують, обрушуються. Це непоганий засіб для того, щоб руйнувати ворожі укріплення. Через великі розміри «Вампір» не такий маневрений, як FPV-дрони, говорить Джек. Та попри певні складнощі в управлінні, завдяки йому наносять нищівні удари по ворогу. Були новорічні свята, ми працювали на «Вампірі». І кожного дня ми відвозили по 50-60 кілограмів вибухівних подарунків для кацапів. Це було трохи визначне. Багато взривів, люди бігають, кричать, мені подобається. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.